Людмила Карпусь прийшла зі своїми синами Нікітою та Владом подивитися на макет «Місто мрії» вже вчетверте. Хлопчаки цікавляться технікою, мають власні колекції іграшкових потягів, розповідає жінка. Тут все цікаво, тому що воно в мініатюрі, ну, дітям це взагалі цікаво, маленькі іграшки, тому що вони, це зараз такий в них період, коли цікавляться дрібними предметами вони. Пезда! Ні, от це краще мені подобалось. А чого? Тому що я люблю, щоб старі поїзда були. Вони все. Я люблю, щоб дим з колес виходив. Мені це починається, навіть поїзди-призраки люблю сидіти. Майже 40 років збирали колекції потягів та все, що з ними пов'язане, товариші Андрій Шинкаренко, Олексій Фісенко та Анатолій Смишляєв. 3 роки тому об'єднали їх в один макет «Місто мрії». Водонапірна та телевізійна вежі, повітряна куля, аквапарк, альтанка адмірала Грейга, Новогригорівська фортеця та потяги. Все це можна побачити на макеті, що експонується в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Цей макет розділений на 2 частини. Перша частина змонтована, містить майже 2000 об'єктів, має 30 метрів колії для мініатюрних потягів, 300 фігурок людей. Друга частина розбудовується, тут планується прокласти 50 метрів колії. Кожен об'єкт – це сюжетна лінія, яка має свою легенду та прототип. На сьогодні це найбільший діючий макет залізної дороги в Україні. І коштує він, за підрахунками авторів, більше 1 мільйон гривень, розповідає один з авторів макету Андрій Шинкаренко. Просто хочеться, щоб в Миколаєві була ще одна цікавинка, щоб до нас приїздили люди і потім говорили про туристичну привабливість нашого міста. Ось 3 роки тому ми таку зробили. Більше 17 тисяч людей відвідали експозицію «Місто мрії» за 3 роки її існування. Відвідувачі з 50 країн світу залишили свої враження в книзі відгуків, розповідає доглядачка зали Антоніна Бурдіна. Ця виставка дуже популярна серед відвідувачів. 3 роки тому тут взагалі було паломництво. Зараз в період карантину зменшилась кількість, але все рівно цей макет є популярним. У вихідні тут може бути до 100 відвідувачів. До дня народження макету автори планують 1 серпня в «Місто мрії» запустити нові моделі потягів та нових жителів. Початок о 12-й годині в Миколаївському обласному краєзнавчому музеї. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.